сучасного інформаційного суспільства до бібліотеки як соціально-комунікаційної інституції зумовлені суттєвими соціальними, політичними, науковими та економічними змінами у 21 столітті. Для успішної та продуктивної діяльності бібліотека має адаптуватися до нових вимог та запитів користувачів, задоволеність інформаційних потреб яких є своєрідним еталоном, показником якості діяльності бібліотеки. Інформаційні технології займають значне місце у всіх сферах життя, як окремого індивіда, так і суспільства в цілому. Сьогодні бібліотеку будь-якого рівня важко уявити без автоматизованої бібліотечної інформаційної системи, яка забезпечує повноцінну роботу з комплектування та обробки документів, обслуговування та інтеграцію у світовий інформаційний простір шляхом корпоративної каталогізації, онлайнових бібліотечних послуг, створення електронної бібліотеки. Мабуть, нема бібліотечного процесу або бібліотечної технології, які б не зазнали впливу та змін внаслідок впровадження інформаційно-комунікаційних технологій. Сьогодні ми розглянемо незадоволені запити користувачів як поняття, встановимо їхні причини виникнення та шляхи попередження та скорочення, а також як поєднуються традиційні технології роботи з незадоволеними запитами користувачів із залученням інформаційно-комунікаційних технологій. Основною формою виявлення інформаційної потреби користувача в бібліотечній інформаційній установі є інформаційний запит. Ступінь відповідності змісту документа, виявленого в результаті інформаційного пошуку до змісту інформаційного запиту, визначається як релевантність. Відповідно, ефективність функціонування бібліотеки залежить від забезпечення користувачів максимальною кількістю документів, релевантних їхнім інформаційним запитам. На жаль, сьогодні жодна бібліотека, мабуть, не в змозі 100% задовольнити інформаційні потреби всіх своїх користувачів. Тому одним із головних завдань є попередження та скорочення незадоволених запитів користувачів. Досягненню цього сприяє чітко налагоджена робота всіх структурних підрозділів бібліотеки, розробка відповідної інструктивно-методичної документації. Запити користувачів на бібліотечні документи за результатами їх виконання поділяються на задоволені та незадоволені. Неминучість виникнення незадоволених замовлень користувачів обумовлена безперервним зростанням документного потоку, низкою суб'єктивних факторів, таких як прогалини в комплектуванні, недостатня екземплярність за наявності перевидань, також велика кількість заставлених документів у бібліотечному фонді, що, на жаль, теж трапляється, труднощі функціонування МБА, а також об'єктивних причин, до яких відносимо обмеженість асигнувань на придбання документів, незначний їхній тираж видання, а також відсутність перевидань. Відмовою ми будемо вважати відповідь на запит користувача, яка містить мотивування неможливості надання йому фактично існуючого документу, отримання якого не потребує спеціального дозволу. Як одне із важливих, виокремимо також поняття відкладення запиту. Це замовлення користувачів на профільні видання, виконані з перевищенням нормативних термінів. Різновидом цього виду запитів можна вважати видачу документів за профілем комплектування бібліотеки із залученням служби МБА. З метою найповнішого задоволення інформаційних запитів користувачів у бібліотечній практиці застосовується заміна замовленого видання рівноцінним. У випадках видачі документів, які відповідають вимогам користувачів, запити слід вважати задоволеними. При наданні користування документів, які не цілком задовольняють інформаційні запити користувачів, такі замовлення вважаються виконаними частково. Отже, відповідно до вище зазначеного, до незадоволених запитів користувачів належать незадоволені правильно оформлені замовлення на профільні для даної бібліотеки видання, які вийшли з друку. Запити на відсутні конкретні бібліотеці документи, які підлягають перенаправленню до інших бібліотечно-інформаційних установ. Замовлення користувачів на видання, які потребують уточнення відомостей з метою ідентифікації запитів з документами. І запити на документи, які не проявлені користувачами або не зафіксовані працівниками бібліотечно-інформаційної сфери. При виокремленні причин відсутності замовлених користувачами документів
вирізняють дві основні групи незадоволених запитів користувачів. Це обґрунтовані та необґрунтовані, а також приховані та очевидні. Здебільшого у бібліотекознавчій практиці виділяють таку класифікацію причин незадоволених запитів користувачів на первинні документи. Це причини зовнішнього порядку, які пов'язані з недоліками в роботі, з формування фонду. Це наявність лакун при комплектуванні, недостатня екземплярність видань. Усунення цих причин передбачає використання інформаційних ресурсів інших установ, а також причини внутрішнього порядку, які зумовлені недосконалою технологією, низьким професіоналізмом бібліотечних працівників, слабкими можливостями інформаційно-пошукового апарату. У рамках причин зовнішнього порядку нами було виокремлено такі підгрупи. Зайнято це, якщо у випадку незначної кількості екземплярів або підвищеного попиту на окремі документи, та немає в бібліотеці, коли документ дійсно відсутній і відмова на нього не пов'язана з помилками при організації каталогу. До причин внутрішнього порядку відносимо «немає на місці» з невідомої причини, «втрачено», якщо це документально підтверджується або відомо бібліотечному працівнику, якщо документ знаходиться в управі, чи він дефектний, знаходиться на реставрації чи в опрацюванні. Запропонована така класифікація основних причин у цілому відповідає нашому баченню цього питання. Але доцільно зауважити, що ці причини притаманні одним бібліотекам і можуть бути не зовсім відповідні для інших бібліотек. У Національній бібліотеці України імені Вернадського ведеться багаторічна систематична робота із обліку попередження скорочення незадоволених запитів користувачів. Так, зокрема, у відділі наукової організації та обслуговування основним фондом було створено паперові картотеки відмов, а у секторі обслуговування каталогами – картотеку дезидерату. Під час організації паперової картотеки відмов було вирішено обрати для роботи відмови на документи, які відсутні з таких причин – немає на місці, також втрачено та відсутні у фонді. А у секторі обслуговування каталогами відповіді відсутні у бібліотеці. Тобто ми охоплюємо причини як зовнішнього, так і внутрішнього порядку. У 2010 році на базі САБ ІРП-64 було розроблено і впроваджено загальнобібліотечну базу даних відмови користувачам НБОВ. Використання електронної бази даних має значні переваги в порівнянні із паперовими картотеками, оскільки дозволяє здійснювати статистичний аналіз всіх відмов за лічені хвилини, скоротити час на доопрацювання замовлень користувачів співробітниками сектору обслуговування каталогів, а також отримати інформацію про документи чи інформаційні ресурси, які ідентичні або аналогічні документам, які відсутні на місцях зберігання. На даний час ця база даних є закритою для користувачів і призначена для службового використання співробітників нашої бібліотеки. Базу даних відмов можна умовно поділити на дві частини. Уперше – зафіксовані відмови на документи з фонду основного зберігання, а друга включає відомості про документи, які взагалі відсутні у бібліотеці. Зупинимося трохи детальніше на першій частині. До цієї частини бази даних вносять бібліографічні описи втрачених, відсутніх у фонді або відсутніх на місці зберігання з невідомих причин документів. Робота над цією базою даних проводиться співробітниками відділу наукової організації та обслуговування основним фондом та включає такі етапи. Перший етап – це перевірка відповідності відомостей про документи в картотеках відмов та на місцях зберігання документів. Цей підготовчий етап до введення бази даних відбувається в процесі моніторингу відмов та перевірки фонду на правильність розстановки. Наступним етапом є упорядкування картотеки відмов відповідно до шифрів зберігання документів. Ця робота не є обов'язковою, але слугує для оптимізації та організації паперових картотек. Наступний етап – це доопрацювання відмов з метою уточнення бібліографічного опису. Цей етап є одним з найважливіших, оскільки здійснюється у ході перевірки документів про документи, перевірки відомостей про документи у генеральному алфавітному каталозі та топографічному каталозі
фонду основного зберігання, в електронному каталозі інших бібліотек, та він сприяє збору інформації про документ, його вихідні дані екземплярні. В подальшому дозволяє здійснювати пошук альтернативних документів. Наступний етап – це пошук документів та інформаційних ресурсів, ідентичних або альтернативних відсутнім документам. І останнім етапом ведення бази даних є безпосередньо вже наповнення бази даними бібліографічними описами про відсутні документи. Під час створення запису в базі даних співробітники обирають робочий аркуш відповідно до типу документа та заповнюють відповідні поля. Так, обов'язковими полями є автор, назва, вихідні, дані, шифри зберігання, дата втрати, характер відмови, дата моніторингу, дата відмови та решта полів є факультативними. Відповідно, для багатотомних документів, для багатотомних видань та періодичних видань заповнюються відповідні аркуші, робочі аркуші бази даних, в які вводяться відповідні поля бібліографічного опису характерні для цих типів документів. Якщо під час моніторингу встановлюється наявність документа на місце зберігання, то заповнюється поле дата повернення. Якщо в процесі пошуку в мережі інтернету виявляється електронний файл з повнотекстовим документом або посилання на мережеві ресурси для перегляду чи скачування документу, то заповнюється відповідне поле електронна версія. В такому разі співробітниками фонду основного зберігання надається відповідь користувачам про те, де можна знайти цей документ в електронній версії. Другу частину бази даних встановлять записи про документи, які взагалі відсутні у бібліотеці, але які запитуються користувачами під час звернення до співробітників сектору обслуговування каталогами. Основою цієї частини бази даних є паперова картотека, яка була створена співробітниками сектору обслуговування каталогами. Єдиною відмінністю від першої частини бази даних є відповідь дезидерата, яка проставляється під час здійснення бібліографічного опису, та відповідно до якої можна побачити, чи цей документ взагалі надходить до бібліотеки, чи він відсутній. Пошук документів та інформаційних ресурсів, які ідентичні або альтернативні відсутнім документам, здійснюється при корпоративній взаємодії із співробітниками інших відділів, зокрема із відділом обмінно-резервного фонду, які вводять інформацію про дату початку пошуку документу, результативність пошуку, а також за позитивного результату дату отримання документу та про акт передачі його до Центру формування бібліотечно-інформаційних ресурсів. Необхідною умовою отримання реальних відомостей про незадоволені запити користувачів і їхній систематичний облік. Це такий облік пов'язаний з додатковими трудовитратами, однак переваги обліку полягають в тому, що він дозволяє достовірніше оцінювати діяльність бібліотеки, приймати управлінські рішення щодо підвищення якості бібліотечного обслуговування користувачів, планомірно цілеспрямовано комплектувати, доукомплектовувати бібліотечні фонди і, як результат, досягти найповнішого задоволення інформаційних запитів користувачів. Облік незадоволених запитів передбачає подальший їх аналіз із метою прийняття конкретних заходів щодо скорочення та попередження. Впровадження новітніх інформаційно-комунікаційних технологій та введення електронної бази даних дозволяє значно розширювати можливості обліку незадоволених запитів користувачів та відповідно статистичного аналізу. Зокрема, армія-каталогізатор у системі автоматизації бібліотек IRBIS є два режими – статистика та статистичні форми, які можуть бути використані для обробки будь-яких баз даних і дозволяють отримувати вихідні форми із статистичними розподілами записів бази даних за різними полями. Також отримати інформацію можна безпосередньо за допомогою наочної статистики, яка відображається безпосередньо у інтерфейсі ARMO у вигляді словників. Наприклад, така статистика є доволі показовою для словників: дата втрати, характер відмови, дата моніторингу, дата відмови. Завдяки впровадженню інформаційно-комунікаційних технологій з'являється також можливість оптимізації
шляху замовлення на бібліотечні документи, в ході якої також відбувається значне скорочення кількості незадоволених запитів користувачів. Так, під час приймання замовлень на центральній кафедрі приймання замовлень у відділі наукової організації обслуговування основного фонду співробітниками вже здійснюється перевірка за допомогою електронного каталогу замовлень, які подаються користувачами, на предмет правильності заповнення шифрів, автора, назви, а також місце знаходження цього документу. Тобто користувач під час подачі замовлення для його обробки вже отримує відповідну інформацію, чи цей в якому читальному залі, чи в книгосховищі знаходиться цей документ. Тобто суттєво економиться час користувача, а також зменшується кількість відповідей, які читач отримує вже після надходження із книгосховища. Так, після перевірки на центральній кафедрі приймання замовлень значно було скорочено кількість відповідей, уточнити вихідні відомості, звернутися до каталогу, внаслідок чого було значно зменшено навантаження і на співробітників фонду основного зберігання, а також, що найперше для нас важливо, зменшено час очікування користувачами відповідного документу. Дуже важливим способом забезпечення попередження та скорочення незадоволених замовлень користувачів є залучення міжбібліотечного абонементу, в тому числі міжнародного. Перенаправлення замовлень на документи до інших установ виконується відповідно до можливостей використання значної кількості ознак, на основі яких ймовірні забезпечення користувачів бібліотечно-інформаційними ресурсами може бути найбільшою. Але традиційне обслуговування користувачів по МВА має деякі інші органічно притаманні йому недоліки. Наприклад, воно значно програє безпосередньому обслуговуванню читачів в оперативності, яка є настільки ж важливою для користувача, як і повнота задоволення його інформаційних потреб. Стратегічним напрямом розвитку МВА на сучасному етапі має бути, на нашу думку, забезпечення максимальної доступності інформаційних ресурсів України як для вітчизняних, так і зарубіжних користувачів, а також використання в найближчому майбутньому досягнень світових інформаційних технологій. Це, зокрема, те, що вже напрацьовано багатьма бібліотеками та йшлося вже в попередніх доповідях, це електронна доставка документів. Скоротити значну частину незадоволених замовлень на бібліотечні документи можна завдяки використанню власних внутрішніх резервів бібліотеки. І в цьому напрямі необхідно вживати такі заходи. Це налагодження чіткого контролю за поточним комплектуванням бібліотечних фондів, активізація пошуку нових джерел наповнення бібліотечного фонду, докомплектування фонду відповідно до відомостей про відсутні документи та ті, які користуються підвищеним попитом користувачів, та інші заходи. Всі ці заходи можуть бути досягнені шляхом аналізу та обліку незадоволених запитів користувачів за допомогою бази даних відмов. Оскільки чітко вказано, які документи користуються підвищеним попитом, як часто замовляються та які причини їхньої відсутності. І проведення комплексу всіх вищезазначених робіт сприятиме раціональному формуванню та вдосконаленню організації бібліотечного фонду в інтересах максимального забезпечення користувачів бібліотечно-інформаційними ресурсами, підвищення наукового рівня планування роботи, визначення оптимальної кількості та складу користувачів відповідно до можливостей бібліотеки та прогнозування основних напрямків її інформаційної діяльності. Це коротко, що стосується задоволених запитів користувачів та шляхів їх скорочення. Дякую.